Мої вітання. В ефірі випуск новин у студії Віталій Лисенко. 29 листопада в апеляційному суді Дніпропетровської області відновили справу генерал-майора Віктора Назарова. Нагадаємо, Назаров був визнаний винним у загибелі 49 українських військовослужбовців у літаку Іл-76, збитому у червні 2014-го над аеропортом Луганська. У 2017-му Павлоградський міськрайонний суд на Дніпропетровщині присудив генералу 7 років ув'язнення. Він подав на апеляцію. Потерпілими у цій справі виступають родичі загиблих. Деталі в сюжеті Катерини Дегтярьової. В апеляційному суді біля входу в судову залу номер 4 збираються родини загиблих. О 10:30 прибуває обвинувачений генерал-майор Віктор Назаров. Суд раніше визнав його винним. 26 вересня 2017 року він подав апеляцію. Нагадаємо, 22 січня апеляційний суд Дніпропетровської області призначив повторну експертизу в справі Назарова. За рішенням суду, експерти мають вдруге дослідити, як саме мав діяти Віктор Назаров у ситуації з відправленням літака з ротою десантників у район Луганського аеропорту. Коли в 2014-2015 роках проводилася експертиза, і за півтора місяця це недолугі звинувачення, вони там сляпали, а зараз 10 місяців нічого не можуть зробити. Мабуть, дійсно там є чим попрацювати, то ми зацікавлені в тому, щоб нам хтось відповів на це питання, що з експертизою, чому її до сих пір немає, де результати цієї експертизи. Судді прийняли рішення перенести засідання на 20 грудня у зв'язку з тим, що не всі потерпілі були присутні на засіданні. Сьогодні було вияснено два обстоятельства. Перше, що в зв'язку з реорганізацією апеляційного суду. Сьогодні було з'ясовано дві обставини. Перше, що в зв'язку із реорганізацією апеляційного суду Дніпропетровської області справу починає слухати нова колегія суддів. І у зв'язку із цим все починають слухати заново. Друге, сьогодні не з'явилися всі потерпілі. Для того, щоб переконатися в тому, що всі потерпілі були повідомлені належним чином і просто не змогли з'явитися, як наші постраждалі з Маріуполя, які їхали, і у них зламався автобус. Для того, щоб були дотримані права всіх постраждалих, суд сьогодні ухвалив рішення перенести судове засідання. Це рішення абсолютно правильне. Рішення перенести судебне засідання. Це рішення абсолютно правильне. Потерпіла Ірина Грось каже, що це перше засідання за 10 місяців і вважає це затягуванням процесу. Це не перше наше судове засідання, на яке приїжджають люди з інших міст. У них дуже підірване здоров'я. Кататися туди-сюди у нас можливості немає. Да ні, коли в житті ми всі 49 чоловіки зберемося. Це зима. Ми больні. Єлі-єлі передвигаємося. Як ми можемо 40 чоловік сюди прийти? Генерал-майор Назаров свою провину не визнає. Ось він, Назаров, призначили крайнім, хай за все відповідає. Та не буду я за це відповідати. Ніколи. Я доведу свою правоту, де завгодно. Я до останньої краплі крові, до останнього дня свого життя буду боротися за свої права. Та заспокойтесь ви там. Катерина Дегтярьова, Віктор Якушин. Новини 51-го. Нацгвардійцям, що служать у військових частинах Дніпра та Кривого Рогу, подарували 8 спортивних тренажерів. Їх придбали за кошти обласного бюджету та розподілили між військовими частинами, повідомляє прес-служба «Дніпро-ОДА». Багатофункціональне обладнання дозволяє прокачати всі групи м'язів. На одному тренажері можна виконувати понад 20 вправ. Прокачка м'язів грудей, спини, біцепсів, трицепсів тощо. Одночасно на одному тренажері можуть займатися 4 бійця, розповів старший офіцер фізичної підготовки і спорту Центрального територіального управління Нацгвардії Владислав Заярський. Станіслав Садомовський з Полтави. На строковій службі більше місяця. Солдат каже, тепер бійці мають можливість тренуватися на місці, не виїжджаючи, як раніше, у спортзал чи на стадіон. Та снаряди кроком руш. Солдат Мітко. Я. Снаряди кроком руш. Слухай. Солдат Підліський. Я. Снаряди кроком руш. Слухай. Один. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Допомагає бійцям розвиватися всебічно. Тобто, ну, ми тут не тільки учимо устав, не тільки бігаємо, ми ще можемо займатися на тренажерах. Тобто не тільки турнік та брусья, а вже нові тренажери.
Із 3 грудня тролейбусний маршрут номер 19 з полученням житловий масив Тополя 3 вулиця Каверіна подовжується до вулиці Уральської із наступними зупинками. Каверіна, міжшкільний комбінат та Уральська. Також у зв'язку із чисельними пропозиціями жителів міста з метою поліпшення обслуговування громадян внесені зміни щодо розміщення наступних зупинок електротранспорту, повідомляють у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Більш детальна інформація на ваших екранах. Це всі новини на цей час. Побачимося у наступному випуску новин о 1:30. Бережіть себе.